Доброго дня, українці! Отже, традиційний тематичний брифінг на тему фейків та пропаганди з боку російського агресора. Вони намагаються отримати хоч якесь визнання в світі і постати в образі жертви, оскільки жодні адекватні країни або політики не надають їм такої можливості, то росіяни вдаються до примітивних хитрощів та трюків. Отже, останніми тижнями російська пропаганда хоче отримати співчуття в очах європейців. Я вже розповідав про те, як вони вигадали фейк про розп'ятого мальчика, начебто вбитого в Німеччині українським націоналістами. Розповідав про підпал школи в Берліні, точніше спортзалу в школі, теж начебто обуреними українцями. І те, і інше було спростовано німецькою поліцією. Тепер ще більш креативний підхід. Комуністична партія Великобританії, а я дізнався, що виявляється така є, з великим здивуванням, напевно для вас це теж велика новина, вона розмістила в Твіттері заклик не ображати росіян за те, що вони напали на Україну. Комуністична партія Великобританії – це звучить як анекдот, але така політична структура справді зареєстрована в цій державі. Тільки це маргінали з маргіналів. Вдумайтесь лише, чисельність партії становить 1500 осіб. В останніх виборах вони не брали участі, в позаостанніх теж. А у виборах, наприклад, 2015 року отримали 1229 голосів. У всій Великобританії. У виборах 2010 року 947 голосів. У всій Великобританії, ви уявляєте, масштаби країни і кількість виборців. Але для російської пропаганди це не має значення. Комуністична партія Британії засудила напади на росіян в Європі. Це повідомлення пішло в російські пропагандистські медіа, а росіяни і уявлення не мають, скільки ж цих комуністів Великобританії існує в природі. І на телеграм-каналах півмільйона, мільйон підписників. Такий меседж пішов утюжити суспільну думку країни-агресора. Поїхали далі. Ще один фейк, який вкидають росіяни для того, щоб отримати співчуття або міжнародне визнання – це мітинги на підтримку Росії. Бачачи, що весь світ підтримує Україну, що збираються багатотисячні, десятки, сотні тисяч, часом мільйони на підтримку українців в Європі та Америці, вони залучають свої держави-сателіти. Отже, мітинг на підтримку Росії відбувся, як ви думаєте, де? В Сирії. Про це повідомляє пропагандистський ресурс Russia Today. На мітингу зібралося кілька тисяч осіб. Так само повідомляє Russia Today про мітинг, який відбувся в Киргизстані, в Бішкеку. Учасники мітингу в столиці Киргизії вийшли з російськими флагами і надписями «Нет ненависті і вражде. Ми проти фейків. Мир без нацизму». От така картинка створюється для росіян. Годують їх такими легко скльопаними фейками пропагандисти. Ну і ще один фейкомет – який вийшов на російські простори, це колишній вже народний депутат Ілля Ківа, який втратив свій депутатський мандат і за допомогою російських пропагандистських ресурсів, наприклад, РІА Новості, це ресурс, який належить напряму російській державі, як і Russia Today. Він повідомляє, що, мовляв, найближчими двома тижнями українські націоналістичні групи планують провести в Україні державний заколот на чолі з Віталієм Кличком. Для нас, українців, це звучить як анекдот, а для росіян – черговий привід задуматися про те, що Україна захоплена націоналістами. До цього, нагадаю, Ілля Ківа постійно повідомляв, що президент Зеленський вже виїхав з України, перебуває на території Румунії, пише свої звернення на зеленому фоні, які підставляють потім відповідною відеокартинкою і так далі. Ну, тобто його брехня лунає постійно, її активно репостить російська пропагандистська машина, яка створена російською державою. І росіяни цей фейк споживають, вірячи цій людині, м'яко кажучи. Останній фейк, який на сьогодні ми повідомимо, це начебто причетність українців до масових вбивств в Казані, які відбулися минулого року, стрілянина в школі. Вони повідомляють, що до цього теж причетні українці. Можна порадити лише росіянам вирішувати свої внутрішні проблеми без залучення українців. А українцям зберігати критичне мислення, довіряти офіційним ресурсам, не вірити російським фейкометам,
довіряти українській армії, українському політичному керівництву. Міжнародній аудиторії, яка дивиться цей брифінг, так само в перекладі, і ми дякуємо за те, що його транслюють на міжнародних майданчиках, так само включати критичне мислення і не довіряти російським фейкам, а вірити Україні. І все буде добре. Слава Україні!